а це означає, що пляжний сезон відкритий. Які новинки купальників нам підготували дизайнери на літо 2017? Купальний сезон готує модницям різноманітні купальники незвичайних відтінків, модели від відкритих до закритих. З воланами, бахромою, рюшами, мереживом, вирізами, шнурками, камінням і оборками. І комбіновані моделі з яскравими і контрастними відтінками так само заслуговують на увагу. Доведеться постаратися, щоб зупинити свій погляд на одному або двох моделях. Бо неймовірна кількість фасонів і комплектів викличуть захоплення. Оригінальне поєднання кольорів здатні підкреслювати у вигідному світлі красиві вигини жіночих фігур. Деякі моделі здатні приховати дрібні недоліки, що дуже важливо для нас, дівчат. Цільні купальники 2017 року лаконічні, мають стримані форми. Декор їх складається з креативного плетіння різних зв'язок, вирізів, аплікацій та принтів. Не забувайте, купальник повинен бути не тільки красивим, але й зручним. Адже комфорт на пляжі – це запорука гарного відпочинку і настрою.